директора Олександр Танчук, Православна Церква України, місто Краматорськ. Немає слів, якими можна висловити свої співчуття і взагалі це горе, що трапилося. Якось чомусь так вийшло, що Господь так рано покликав їх до себе. Будемо молитися за упокій їхніх душ, а родичей молитися за родичей близьких, батьків, щоб Господь був зміцнив їх пережити це горе і цю втрату. Царство Небесне, вічна пам'ять рабам Божим, новопредставленим всім курсантам, інструкторам Інституту повітряних сил України імені Івана Кожедуба. Амінь.